Біля Миколаївської міськради влаштували мітинг. 120 дітей вирушили на відпочинок до табору «Дельфін». Добрий день, на годинку 13.30 в ефірі «Я Миколаїв». В студії для вас працює Світлана Кльосова. Два десятки містян зібралися біля Миколаївської міської ради в знак протесту проти реконструкції Соборної площі. 40-річний Максим Сафронов – один з учасників акції проти реконструкції. Говорить, гроші, виділені на площу, слід перерозподілити. Перерозподілити кошти, які заплановані на реконструкцію, на більш якісь насущні питання. Це реставрування доріг, реставрування мостів. Також в нас багато десятків шкіл, лікарень, які знаходяться в дуже поганому стані. Це, я скажу російською, перше время чуми. Тобто таке. Оце наші основні прохання до влади. Учасники акції не попередили про свій намір представників правоохоронних органів. Начальник сектору охорони громадського порядку Сергій Ковальчук провів з ними профілактичну бесіду. У різних громадян і жителів міста Миколаєва різне мнення. Якщо вдруг, не дай Бог, буде хтось висказувати протиположне мнення, нікого бити не будемо, все одно. Я хотів сказати. Якщо вдруг будуть виникати якісь конфліктні ситуації, я прошу ніяких дій не предпринимать. В будь-якому випадку тут знаходяться співробітники поліції для охорони общественного порядку. Обращайтесь до них, співробітники будуть відповідним образом реагувати. В цей час на площі Соборній триває реконструкція. Начальник будівельного майданчика про акцію протесту говорить наступне. Ми виграли тендер і готові працювати. Проект є, проект затверджений. У мене є об'єкт, у мене є проект, у мене є документи. Я готовий працювати. 32-річна Наталія Ярема вважає, що граніт, яким планують укласти площу, негативно впливатиме на здоров'я містян. Граніт, який буде тут кластися, на сонці він буде розпалюватися, він буде виділяти радіоактивні речовини. Це можна все прочитати в інтернеті, як сонце діє на граніт. Геннадій Кіосе говорить, граніт, який використовуватимуть на площі, пройшов перевірку якості. Вся документація по граніту. Граніт пройшов всі випробування. Це наш український граніт Покостовського кар'єра. Ніякої радіації він не має. Використовується у всіх містах України – і в Києві, і в Одесі. Стоїть вже по 20 років. Ось він теж. Це й значить не радіоактивний, а той буде радіоактивним. Мітингувальник Максим Сафронов каже, акція протесту – пробна. Що ми мали на увазі пробна акція? Ми хотіли подивитися, це горожанам цікаво чи не цікаво. Тому що вийти зразу тут з плакатами, там, мітингувати, коли тут 2-3 чоловіка знаходяться, від цієї акції толку не буде. Для того, щоб влада прислухалася, для цього потрібно багато людей, які будуть там як підтримувати, так і не підтримувати. Повинен бути якийсь діалог. На жаль, ця акція показала, що більшість не підтримує це. Я не можу сказати, будемо ми ще протестувати проти цього парку чи не будемо. Сьогодні ми вийшли висказати своє, так сказати, фер. До представників місцевої влади учасники акції протесту не зверталися. Тривав захід 1,5 години. О 10:20 мітингувальники поїхали. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на ЮА Миколаїв. Нагадаємо, 3 червня розпочалася підготовка з реконструкції Соборної площі. Біля Інгульського звозу встановили будівельні вагончики і техніку. Згідно проєкту, на площі буде розміщено 2 пішохідних фонтани – один квадратний і другий фонтан-арка. З міського бюджету на реконструкцію площі виділено 88 мільйонів гривень. Сто 20 дітей, які потребують соціальної уваги та підтримки, відправили на відпочинок до табору «Дельфін». Анастасія Брагар до табору «Дельфін» їде в 11-те. По 2 зміни щоліта. Мені дуже подобається саме цей табір, тому що тут така неповторна сімейна атмосфера, тут комфортно, тобі тут щиро всі раді, тут дуже цікаві кроси, майстер-класи, кружок. Тут всі стараються для того, щоб твій відпочинок пройшов на достойному рівні, щоб тобі сподобалось. Тут дуже гарні вожаті, з якими я стараюся підтримувати зв'язок також у місті. Дуже гарні діти, якщо так можна сказати, сюди приїжджають відпочивати. Дуже багато друзів я знаходжу, коли приїжджаю на зміни. Анна Сокіл вперше до табору відправляє 7-річного сина Максима. Отримали городська служба по справам дітей. Дала нам путівку до лагерю «Дельфін». Ми дуже їм вдячні за путівку. Я хочу в табори плавати.
Олена Шперова проведжає до табору онука Володимира. Каже, для багатодітних родин отримати путівку – серйозна підтримка. Щоб він оздоровився, щоб подорослішав, щоб йому там було не сумно, весело, ярко. Хочу, щоб відпочивати, поспати, тому що я не дуже багато сплю вдома. Ще хочу багато друзів, хочу оздоровішати. Оксана Багатова – дружина учасника антитерористичної операції. Їхні діти до цього табору їдуть не вперше. Говорить, відпускає з упевненістю, що все буде добре. Дуже гарна організація дітей. В них нема, скажімо, лишнього зайвого часу займатися якимись дурницями. Вони завжди зайняті, вони завжди зацікавлені. В них дуже цікаві ігри, якісь постанови, якісь концерти. На батьківський день ми приїжджали, бо дуже задіяні були усі. Старша вихователька табору «Дельфін» Ганна Паламар говорить, програма відпочинку та оздоровлення кожного року нова та передбачена на будь-які погодні умови. Дітей чекає дуже насичена програма, тема зміни «Загадка 2019», вона присвячена різним квестам, пошукам, якихось загадкам. Дуже буде така насичена програма. Кожен день у нас дуже щільно розпланований, починаючи з підйому, зарядки. В цьому році у нас шестиразове харчування, також кружкова, гурткова робота. Підготовка до вечірніх заходів, щодня у нас вечірній захід тематичний, а також дискотека, яку дуже полюбляють діти. Відпочивають у таборі «Дельфін» діти віком від 7 до 16 років. З міського бюджету виділені гроші на оздоровлення 1946 дітей в різних таборах, говорить начальниця служби у справах дітей Миколаївської міської ради Юлія Кравченко. Це категорії, які дітки обдаровані, діти-сироти, діти з багатодітних сімей, учасників АТО і так далі. Тих категорій взагалі у нас за законом 14. І відповідно в цьому році Миколаївська міська рада також виділила за програмою відпочинку та оздоровлення дітей 12 мільйонів 819 600 гривень на оздоровлення діток. На ці кошти ми можемо оздоровити 1946 діток і чекаємо ще на додаткові кошти для того, щоб виконати плановий показник програми, а саме хочемо оздоровити в цьому році 2100 дітей. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв. У Миколаївському спортивному комплексі «Надія» розпочались веселі старти. У змаганнях беруть участь вихованці дошкільних навчальних закладів Заводського району. На першому етапі змагань зібралось 56 дітей. Це 7 команд по 8 чоловік. Серед учасників – 5-річна Аліса Лисюра. Я люблю змагатися, тому що нас навчили змагатися, і ми приїхали, щоб подивились інші діти на нас. Повболівати за доньку прийшла Ірина Лисюра. Каже, до змагань готувались разом. Майже тиждень мама, готуй мені найкращий одяг. Дома репетиції, пригали, скакали, і маму підтримує, тому що мама хвилюється. Дуже чекали цього дня, і дитина дуже задоволена. Підтримувати будемо, транспаранти готові, голос в порядку, сили, натхнення, веселий настрій. Я думаю, все в нас вдасться, і ми займемо перше місце. Веселі старти для малечі відбуваються 15-й рік поспіль. Захід організований співробітниками адміністрації Заводського району та управління освіти Миколаївської міської ради.
Ми в цьому році трішки змінили формат. У нас сьогодні не буде першого, другого, третього місця, як це зазвичай було, а будуть перші місця в номінаціях. Тому переможцями будуть усі, і кожна команда в якійсь номінації стане першою. Корисний для дітей, для батьків, для громади, для колективів дошкільних закладів. Показати свою роботу, як вони підготували фізично дітей до школи. Бо це в основному це дітки старшого дошкільного віку. Діти змагались у спортивних естафетах один проти одного. Судді оцінювали кожну команду індивідуально в умовних категоріях – найсильніші, найкмітливіші, найспритніші та інші. Змагання супроводжували виступи танцюристів. Ми будемо танцювати танок моряків. Ну там моряки танцюють, слідкують за морем, потрапляють у різні пригоди. Добре, гарно танцюємо, мені подобається танцювати. Веселі старти триватимуть до 6 червня. На кожному етапі виступає по 7 різних дитячих команд. Вікторія Чернявська, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17:00. Гарного вам дня!